Радянський плакатний живопис ранньої епохи соціалізму знову популярний. У Севастополі відкрили виставку плакатів «Оптимізм радянського народу». Її відвідувачі – молодь, мистецтвознавці і політики. Популярна вона і серед іноземців. Чим приваблюють гасла минулого, дізнавалися журналісти Інтера. Гасла прості і чіткі, закликають жити і трудитися. Сучасні художники від радянського плакатного живопису початку минулого століття у захваті. Кажуть, саме плакати, рупор епохи, зробили образотворче мистецтво у молодій країні масовим. Перші в мірі знайшли язик чіткий. Назва виставки – «Оптимізм радянського народу». Її автори спеціально не включили до експозиції політичну сатиру. Взяли тільки агіт-плакати, які несуть позитив. Тут різні плакати, але іменно об'єднані вони цим оптимізмом. Та основні відвідувачі виставки, художники і критики лозунгів не читають. Їх більше цікавить техніка виконання плакатів. На цьому, наприклад, вперше використали фотомонтаж і зробили колаж. А ось нечисленні іноземці експонати розглядують із подивом. Художниця з Лос-Анджелеса Дженніфер Вандерпул каже, графіка і кольорові рішення плакатів їй зрозумілі, чого не скажеш про гасла. Це вперше я бачу таку кількість постерів радянської пропаганди в одному місці. Вони мені цікаві візуально, проте оскільки я мало знаю про контекст, не можу оцінити їх повністю. А от відвідувачі, які не цікавляться образотворчим мистецтвом професійно, прийшли побачити на власні очі, якими ж насправді були радянські плакати. В інтернеті є ремейків на ці плакати, на совєтські. Я думаю, що не всі знають, як виглядав оригінал. Тому виставка така дає можливість його побачити. Чого немає на цій виставці, так це плакатів на тему війни. Організатори кажуть, воєнних постерів так багато, що до 9 травня тут відкриють нову експозицію. Владислав Осіпов, новини, телеканал Інтер, Севастополь.